Доброго дня. Сьогодні у нас прийшов такий культиватор до нас. Ми його трошки відновлюємо, а саме в нас тут повністю нова система фрезації на два клапана. Нова розривна муфта. Шланги всі тут перемінні. Тобто муфта нова. Холодильник новий, клапана нові, петротомірки. Це зроблено. Тут вже зроблений кран, зроблена гайка, шланг Continental. Ширина його 13 робочих органів, 9,8 метра. Здіміяй. Робочий орган. Підпружинений прорізний диск. Пружинний блок. Стійка закріплена ніж до лото з лапкою і загортачі, які незалежні один від одного. Тут на втулках вони, тут підшипниковий вузол. По гідроциліндрах деякі шланги пережаті, всі пальці тут в нормальному стані, по зносу. Так, тут теж. Ось такий стан всіх цих пальців. Вузли. Так, теж замінена шланга. Особливість, що крила не на просто колесах, де гвинти, а на гідроциліндрах, тобто плаваюче можна поставити. Тут теж пальці всі нормальні. Що тут? Прицепне для бочки. Тандеми. Чи не тандеми, просто опорні колеса. Повністю прицепне. І ще спереду теж прицепне, покажу. Тобто в нормальному, адекватному стані. Не знаю, Ігор, табличка тут є десь, чи нема ніде. З цієї сторони. Ось навіть тут, мабуть, є цей оригінальний американський каталог. Ні, нема. Не прийшов. Табличка є, але не знаємо де, да? Так, ось його табличка у нас. Що там пише? Дім'яй. Серійний номер. Містика. Дім'яй, той же кейс. Господільники теж попіскоструєні, зроблені, деякі шланги замінені. Якби ось так. Це на розподільники манометри з гідрозаповненням. По ціні ціна $34,000 з ПДВ. Ми зразу все це говоримо. Ніхто нічого не приховує. Прошу врахувати, що повністю нова система дозації клапана. Буде нова консоль до нього в комплекті. Буде датчик швидкості, тобто все в ціну входить. Ось так. Ну і звичайно, я думаю, розривна муфта нова і все це. Всі знають, що це, скільки коштує. Хто вам яку займається, той розуміє. Тобто стан, ну я б сказав, ідеальний. Тобто долота з подвійною трубкою є. Тобто знос долот, можна подивитися. По суті його, ну, немає майже. Тобто долота оригінальні. З п'ятками. Швидкісні з п'ятками. Це теж немало важливо. Центральні колеса теж в нормальному стані. Абсолютно в адекватному.
тут взагалі, можна сказати, нове колесо. З опорними вже колесами трошки гірше, але вони якби навантаження не несуть ніякого. По суті. Тобто прицепне теж не розбите. Все ціле, дишло ціле. Ніяких немає нюансів по дишлу. Воно абсолютно ціле. Весь культиватор теж абсолютно, рама скрізь ціла. Є, до речі, рулетка у вас тут, щоб раму показати, переріз. Ось хтось подать, поки я цей знімаю. І скрила всі цілі. Нема ніяких моментів. Тут в маслі, тому що хлопнула шланга і міняли. Тому так. Зараз по перерізу рами. Переріз рами, де кріпиться робочий орган. Показую. Так, а можеш допомогти мені трошки? Давай. 100 на скільки там? На 150. Тобто переріз, брус 100 на 150. Там, ну і, думаю, про підпружинений орган не потрібно розповідати. Тут подвійна пружина стоїть, тобто одна і знаружна, більш потужна. Прорізні диски теж всі підпружинені. Ось така ситуація. Звертайтесь.